Планом реконструкції передбачено будівництво нового приміського вокзалу пропускною здатністю 400 чоловік і малого конкорсу для переходу пасажирів на підвищені платформи приміського руху. Крім того, в рамках реконструкції побудований транзитний вокзал пропускною здатністю 150 чоловік, великий конкорс для основної будівлі вокзалу на 1700 осіб. І, звичайно ж, проводиться реконструкція існуючої будівлі вокзалу «Донецьк». Зараз праве крило повністю відновлено у первозданному вигляді 40-х 50-х років минулого століття. Активно ведуться реставраційні роботи по лівому крилу основної будівлі вокзалу. Ми знаходимося по вокзальному комплексу в стадії завершення. І ми весною зробили роботи, ми розділили грузове і пасажирське движення, уже повністю уложені стрілочні переводи і обустройство, яке дозволяє нам безпрепятственно приймати пасажирські поїзда к пасажирським перонам і вокзалам, а грузові поїзда в грузові парки станції Донецьк. Зміни торкнулися не тільки зовнішнього вигляду, але й всієї інфраструктури вокзального комплексу. Шляхів, систем сигналізації та зв'язку, перонів, платформ, залів очікування, торгових комплексів та багато чого іншого. Також планується створити повноцінні умови для перебування на вокзалі людей з обмеженими фізичними можливостями. Зокрема, буде виділено окремий зал для обслуговування інвалідів, облаштовані спеціалізовані ліфти та ескалатори. На сьогоднішній день на вокзальному комплексі Донецьк задіяно більше 1000 спеціалістів. Работаем круглосуточно, организована работа в выходные дни, в ночные смены. Привлечены самые лучшие специалисты для выполнения этой ответственной работы. Після реконструкції вокзал прийме сучасний вигляд і займе гідне місце серед аналогічних європейських об'єктів. Для зручності іноземних пасажирів вся інформація буде дублюватися англійською мовою, а обслуговуючий персонал пройде спеціальні курси навчання. З поставленої задачі по підготовці об'єктів к зимньому періоду часу всі підприємства справились. Сьогодні практично виконані всі кровельні роботи, закінчуються роботи по ограждаючим конструкціям і всі готові приступити к внутрішнім роботам. В зимний період часу всі підприємства будуть працювати внутрі приміщення і внутрі здання. Вокзал «Донецьк» буде мати дві лінії архітектури – сталінська епоха, стара будівля вокзалу і так званий хай-тек – нові споруди. Позитивні зміни відчують і всі жителі Донецька, адже будівництво великого залізничного пасажирського комплексу поліпшить транспортну розв'язку, особливо у напрямках аеропорту та стадіону. Новий вокзальний комплекс зможе обслуговувати понад 35 тисяч пасажирів на добу. Крім того, Донецька залізниця передбачила у проєкті вокзального комплексу автостанцію. Здесь удобство ще заключається в тому, що продумано, согласно проєкту, около транзитного вокзалу, це одне із обустройств транзитного вокзалу, це посадочні платформи для автобусів і маршрутних таксі, які будуть увозити і привозити пасажирів к транзитному вокзалу. Чому він знаходиться по вулиці Артемовська, чому було прийнято таке рішення? Тому що це дозволить пасажирам безпрепятственно намного легше виїжджати в аеропорт і з аеропорту, виїжджати на Северний вокзал, автовокзал і з Северного вокзалу. Тому сьогодні ця робота проводиться і горисполком сказав слова благодарності, що ми продумали саме таку розв'язку пасажирів. Наталія Шевченко, Перший муніципальний.